Ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Майже 17 тисяч випадків коронавірусу в Україні, 468 у Запорізькій області виявили протягом минулої доби. У регіоні проведено 811 щеплень. І якщо після вакцинації проти COVID-19 ви вирішили перевірити рівень антитіл в організмі, то медики розповіли, чи є у цьому сенс. Справа в тому, що нині в Україні немає стандартизованих тест-систем для проведення такого аналізу, а отже дослідження, здійснені в різних лабораторіях, можуть мати різні результати. Тож фахівці не рекомендують визначати рівень антитіл ані перед, ані після вакцинації. Антитіла не є єдиною ланкою захисту від COVID-19. Крім антитіл, існує іще клітинний імунітет, аналізи на який в Україні майже не роблять. Доведено, що ті вакцини проти COVID-19, які використовуються в Україні, дають захист від коронавірусної хвороби. А от що медики радять робити, так це звертатися до сімейного лікаря чи терапевта, якщо побічні реакції після вакцинації не минають впродовж кількох днів. У випадку виникнення наступних симптомів, навіть якщо вас не було вакциновано, повідомте про це свого лікаря або зверніться до медичного закладу. А саме з такими симптомами – судоми, втрата свідомості, блювання, висип на тілі, сильний біль, температура понад 38 градусів Цельсія, сплутаність мови. Важливо не пропустити розвиток іншого захворювання, яке співпало в час з вакцинацією і потребує своєчасного надання медичної допомоги. В переддень 33-ї річниці виводу військ з Афганістану у Запорізькій міськраді зустрілися із воїнами-інтернаціоналістами. Говорили про проблеми та шляхи їхнього вирішення, зокрема щодо виділення житла для воїнів-афганців або ж їхніх родин. Адже нині на квартирному обліку перебувають 188 людей, а житло за останні кілька років отримала лише одна родина. Ми можемо, як була пропозиція поступила, з вивільного фонду виділити житлові приміщення на цю категорію учасників, згідно з рішенням виконавчого комітету, виділити на чергу районних адміністрацій, де перебувають ці категорії. Є варіант в місті перевести Сніжового в живе і дати ребятам квартири. Як мало сімейки, так? Да? Так. Да. Давайте працюємо це питання. Я много такого Запорожжя. Обговорювали і розроблення механізму хоча б часткової компенсації коштів, які воїни витрачають на лікування та серйозні операції, а також можливість приділити більше уваги дітям загиблих учасників війни в Афганістані, таких у Запоріжжі 13. От хотілося б, щоб програма наша як-то не розділялась на воїнів АТО і воїнів, учасників бойових дій, локальних воїн, розумієте? І ті ребята виконували свій долг, хто погиб, хто не погиб. А у нас виходить, от як-то вивчає цю програму, ну, немножко є такі от розхождення. Натомість представники міської влади пообіцяли посприяти якнайшвидшому вирішенню усіх проблем, закріпили результат обговорення нагородженням та символічним обміном подарунками. Кожен депутат піклується за людей, які або є воїнами, або є інвалідами. Будь ласка, звертайтесь до них за матеріальною допомогою. Це ми проговорювали з депутатами. І їм в цьому році було дано не мільйон на соцдопомогу, а 2 мільйони. Тому якщо у вас є такі матеріальні складності, будь ласка, звертайтеся. Почути заповітне – ви чоловік та дружина. Традиційно вже третій рік поспіль запорізькі молодята мають можливість одружитись на День закоханих 14 лютого. Сьогодні, попри вихідний, Центральний рад Запоріжжя працює з 8 ранку до 20 вечора. До святкової акції «Кохання поза часом» сьогодні долучаться 10 закоханих пар. Документи вони подавали заздалегідь, аби одружитися саме 14 лютого. Чоловік та дружина.
14 лютого можна навіть укласти шлюб за добу, подати документи та одразу цього ж дня розписатися. За словами сьогоднішніх молодят, День Святого Валентина для них особливий, саме тому обрали його для одруження. Потому что 14 февраля день всех влюбленных, символично, тем более для создания крепкой семьи. Мы счастливы, да. Но мы растем. Пока еще не понимаем. Спасибо. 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 Художній фільм «Наші італійські чоловіки» дивіться далі на каналі ТВ5. Це була остання інформація. Більше на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 15-й годині.